пан Михайло Самузь долучається до нашого ефіру, якого я радий привітати. Вітаю вас. Спасибі, що ви з нами, пане Михайло. Да, дякую, що ви з нами. Так, я хотів би от що почати. Справа в тому, що пан Буданов дав інтерв'ю CNN і сказав декілька цікавих речей. От він каже, що найближчі півроку на фронті в Україні будуть цікавими, це цитата. Війна для України закінчиться поверненням утраченого. І саме про це він сказав в інтерв'ю колегам із CNN. А що означає, наступні півроку будуть цікавими? Дивіться, я би все ж таки, вже маючи досвід 23-го року, побільше би дезінформації розповсюджував, і тому якихось конкретні дані стосовно проведення операції, чи наших намірів, чи планів, все ж таки блюрив і мішав би з тим, що ми не збираємося робити. Одне, що я можу сказати, що дійсно зараз відбувається наступальна, можемо сказати, стратегічна, але наступальна операція Росії, яка почалася приблизно в жовтні минулого року. Ця операція має військові цілі, звісно, але вони дуже-дуже пов'язані з політичними цілями, бо є так звані вибори Путіна, і Путіну треба було показати якісь результати. Результату немає. Вони ще будуть точно лютий і березень вкидати всі свої ресурси, ніяких сюрпризів вони нам не можуть уже принести, вони можуть тільки концентрувати, масувати той потенціал, який в них є, він відомий, це близько 400 тисяч військових, звісно, що достатньо в них ще техніки, на жаль, авіації, артилерії і так далі, особливо по артилерії вони нас зараз переважають, тобто лютий і березень будуть дуже важкі, але після цього їм треба буде точно відновлюватися, точно проводити мобілізацію, бо в них величезні втрати, точно відновлювати свою техніку, озброєння та інші системи. І тому в нас дійсно після березня настане така собі пауза, яку українська армія матиме змогу заповнювати своїми операціями. А от які вони будуть, я думаю, це буде залежати від багатьох факторів, які будуть в тому числі формуватися у нас в Україні, у наших Збройних силах, в нашому командуванні. Тому побачимо, що це буде. І ще хотів би додати один більш геополітичний аспект. 24-й рік, у мене своя гіпотеза, на фоні того, що нам пропонують сісти в стратегічну оборону, наші партнери через медіа, через інші повідомлення. Навіть президент Чехії, наприклад, заявив, що дійсно треба Україні сідати в стратегічну оборону, накопичувати сили, а далі подивимося. У мене моя гіпотеза полягає в тому, що у нас немає часу сідати в стратегічну оборону. Тобто, дійсно, це не означає, що нам не треба будувати потужні фортифікаційні лінії оборони на півночі та сході, наприклад, на певних рубежах, і на певних рубежах на півдні, до речі. Але це означає, що України 24-й рік має бути навпаки роком вирішальних операцій, які дадуть нам змогу на фоні турбулентностей політичних і в Сполучених Штатах, і в Європі, і глобально розвивається ситуація дуже і дуже нестабільно і динамічно, є шанс, є час, щоб досягти перелому в цій війні. Перелом в цій війні далі можна розшифровувати, але я вважаю, що якраз в 24-му році нам треба зробити ці зусилля. І оця моя гіпотеза, в принципі, співпадає з заявою генерала Буданова в інтерв'ю CNN, насправді. Круто, круто, пане Михайле, дякую вам, що поділилися. Давайте звернемо увагу ще й на Крим, що там відбувається. Ми вже це обговорювали, але з вами також було дуже цікаво поспостерігати, зокрема, і в полі вікні, як наші дрони вражали ворожі кораблі, ракетні катери. Мова йде в першу чергу, напевно, про так званий корабель «Івановець», да? Або ж класу «Молнія», або блискавка українською мовою. Значить, зараз ми це побачимо. Це відбулося сьогодні вночі, ГУР за цим стоїть, а потім до Бельбеку звернемось про те, що що вчора було. Так от, слухайте, ну от як вам таке видовище, як вам така картина, коли з граєю, як мені в ефірі сказав пан Олег Катков, цілеспрямовано, систематично вивірено, ми атакуємо спочатку корма, потім бах ще один раз в корму, потім два дрони облітають, знову б'ють, і там, ну, це просто шедевр насправді. Подивіться, будь ласка, що думаєте? Ну так, звичайно, тому що тактика застосування морських дронів, взагалі треба сказати, що Україна лідер, світовий лідер в цій сфері, а Україна єдина країна в світі, яка випускає промислово різні типи морських дронів і систематично їх застосовує. Тобто ми розробляємо доктрину застосування цих дронів. Звісно, що
військові моряки знають, що це, скажімо так, в історії були застосування таких невеликих кораблів, в тому числі безпілотних, скажімо так, автономних, які здійснювали удари по великим кораблям, і це дійсно така асиметрична зброя. Але зараз новітня історія, новітній період розвитку таких систем, тому що ми маємо штучний інтелект, ми маємо сучасне озброєння, сучасні системи управління, навігації і так далі, цілевказання. І тому от те, що ми бачимо, в 23-му році у нас активно, скажімо так, росла доктрина, розроблялась доктрина, вироблялась тактика, і зараз ми бачимо вже доведена до якоїсь такої перфекції, я би сказав, зграя налетіла, причому, що цікаво, інші дрони спостерігають, ну, грубо кажучи, звісно, з командного пункту спостерігають результати застосування попередніх дронів, і потім ухвалюється рішення удару в яку частину. Справа в тому, що це ж дрони постійно керуються, вони не є в автономному режимі, тобто мається на увазі, що самостійно ухвалюють рішення на ураження. Тобто це оператори, командування, які спостерігають за цією операцією і вже здійснюють таку, дійсно добивають. Тут дійсно, я вже бачу навіть такі меми, коли таку велику тушу якоїсь тварини, там зграя вовків обступила і потрошку її так кусають і доводять до того, що от ми бачили, як ніс один лише залишається над поверхнею. Тобто дуже схоже на те, що відбувається в тваринному світі. І росіяни мають зрозуміти, що зараз Чорне море непривітне до них. Вони це вимираючий вид, який зникне, і я думаю, ми внесемо їх в червону книжку, таку спеціальну заведемо. Я думаю, вже можна заводити, бо насправді вже кораблі знищуються постійно. І це, до речі, якщо от на фотографію подивитися, це досить потужна зброя. Він невеликий, це десь насправді 500 тонн, начебто невеликий корабель тонажністю, але він несе 4 цілих ракети протикорабельних «Москіт». Власне, це і пояснює, він є частиною такого собі москітного флоту, тобто це частина доктрини, коли невеликі кораблі висуваються в район застосування, запускають свої протикорабельні ракети і зникають. Тобто вони, як правило, діють проти великих кораблів, тих же самих фрегатів, а можливо навіть і крейсерів противника, які потім знищується саме такою зброєю. І ми зараз дуже і дуже знизили загрози в Чорному морі, бо ми знищили такий корабель. Хочу підкреслити, що такі кораблі Росія вже не робить, вона не здатна їх робити. Це радянський корабель, але він такий, скажімо так, вже на фініші Радянського Союзу, це 89-й рік, тобто він найновіший корабель з радянського покоління. І, в принципі, це дуже класно, що саме його знищили, тому що суттєво понизили ракетний потенціал, саме протикорабельний потенціал російського Чорноморського флоту. Топова операція, насправді, реально. Те, що ми спостерігаємо на кадрах, це вражає, ну, як мінімум. І дійсно, вона абсолютно спланована. І ось ці аналогії, паралелі, які ви проводили, мені особисто дуже сподобалися. До речі, хотів би додати ще одну деталь. У нас ведуться розробки, можливо, ви знаєте, звісно, що ведуться розробки підводних морських дронів. І це буде ще наступний етап. Тобто вже взагалі корабель противника, який буде знаходитися або в відкритому морі, або навіть на рейді, або навіть в військово-морській базі, ніколи вже не буде спокійним, бо якщо надводні дрони можна візуально все ж таки визначати, або по шуму і так далі, то підводні дрони буде неможливо фактично визначити, окрім того, що, звісно, можна там гідроакустичні станції розробляти, потужні і так далі, але це для цього потрібен час. В Росії такого часу немає, і тому підводні дрони, вони ще більше змінять ситуацію і баланс сил в Чорному морі. Скажіть, будь ласка, а чи можна ось цими підводними дронами вражати опори мосту Кримського, наприклад? Звичайно, звичайно. Тобто вони можуть бути різної потужності, і можна забезпечити таку потужність цього морського дрону підводного, який зможе непомітно підійти до мосту, хоча там, звісно, є бонові загородження, є там потужна охорона, але, звісно, можна провести відволікаючу операцію і вже потім застосувати морський дрон. Тобто, якщо масувати це, ми бачили, що коли, наприклад, в 23-му році ми використовували 1-2 дрони, росіянам інколи вдавалося
знищувати наші дрони, і якось не вистачало ще кількох дронів, які би змогли потім вдарити і добити корабель. От зараз оця операція демонструє якраз оцю тактику. Тобто, навіть якщо росіяни визначили, а вони насправді перший удар в корму, взагалі, мені здається, прийшов сюрпризно так для росіян. Тобто, але якщо б вони навіть визначили перший дрон, другий, а інші дрони, вони би змогли спокійно потім довершити свою справу. Тобто і морські дрони підводні будуть застосовувати, звісно, краще масованими такими групами, не по одному, які зможуть, один дрон там відволікає, один прориває загородження, охорону, а третій, четвертий, п'ятий вже ламають цей міст і все ж таки руйнують його остаточно. Бальбек, вразили пункт управління, пункт зв'язку, командний пункт під землею, ну я не знаю, це сказати, під землею, напевно, принаймні так Олег Катков, здається, говорив, і скажіть, будь ласка, на що це впливає? От зараз ми бачимо кадри, прекрасний бавовни, дивіться, як вона розквітає, да? До весни тут ще місяць залишився, а вона вже там квітне у них. Ось так от там все вибухало вчора ввечері, також справа рук, напевно, України, не знаю. Але, слухайте, якщо ми вражаємо такі цілі, чим ми їх там вражаємо, і от на що впливає ось така відсутність тепер уже можливостей у окупанта робити те, що вони робили до таких вибухів? Це планомірна операція з деокупації Криму. Тобто вона проводиться вже, починаючи з 23-го року, пам'ятаєте, у нас було звільнено, і 22-го, власне, звільнено острів Зміїний, потім були звільнені так звані вишки Бойка. Це дозволило позбавити росіян таких довгих очей, тобто засобів, які можуть слідкувати за українською авіацією постійно і ефективно, і створюючи загрози застосуванням сил протиповітряної оборони. Далі були удари якраз по системам ППО. Вони були послаблені якраз на західному узбережжі Криму. Після того були удари розширені вже по командним пунктам, було знищено власне штаб Чорноморського флоту, історична будівля, але там виконувалися функції, в тому числі і командні. Удари були по запасним командним пунктам, були удари по вузлам зв'язку. Звісно, йдуть удари по базуванню авіації, по базуванню корабельного складу, по базуванню, по системам протиповітряної оборони. Тобто йде планомірна така операція, формуюча операція, яка готує, власне, вже наступні кроки, це блокада Криму і проведення наземної операції з деокупації. Все це буде проводитися саме такими етапами, і чим більше у нас буде далекобійних засобів, які можуть впливати на Крим, власне, на той же самий міст, тим швидше ця операція буде реалізовуватися. Тому нам потрібні атакамси 300 кілометрів, знову ж таки нагадаємо нашим партнерам балістичні, GLSDB, які нам зараз передаються, і про які ми дуже-дуже довго говорили, нам обіцяли їх з 22-го року, нарешті ми їх отримали. Але добре, що зараз, і головне, щоб їх було багато, щоб це їх було сотні штук, тому що вони зіграють важливу роль так само в підготовці зараз, в 24-му році, операції з деокупації Криму, бо вони можуть бити на всю глибину операційну зараз тієї операції, яку ми будемо проводити і на південному напрямку, власне, і на Донбасі. Тобто 150 кілометрів, якщо ми на карті проведемо радіус дії цих систем, фактично це означає, що ми покриваємо всю окуповану територію. Ну, звісно, Крим лише північну частину, але і цього буде достатньо, щоб повпливати, скажімо так, наприклад, на лівобережжя Херсонської області. І, звісно, в Запорізькій області аж до Азовського моря. Це дуже-дуже важливо для Збройних сил України. Так, ще раз наголосимо на тому, що ми бачили в полі вікні, і ці кадри знову будуть повертатися. Мова йде про, як стверджується, техніку, що палала окупантів на аеродромі Бальбек. Ось зараз ми бачимо. Ви подивіться, яка краса. Ну це ж просто там мочей не можна відвести. І кадри, які, ну, відео, вірніше, яке супроводжувалося вибухами, це також все про Бальбек. Ми зараз його обговорюємо. Так, давайте рухатись далі. Звернемось до Залужного, до того, що відбувається з головнокомандувачем, тому що з'являються нові і нові подробиці. Багато розмов довкола персони Валерія Залужного, Валерія Федоровича. І що з нового? З нового, нібито, як західні журналісти повідомляють, що сам Буданов і Сирський відмовляли президента Зеленського звільняти
Залужного. Президент нібито робив ставку і на Сирського, і на Буданова в якості заміни, але ті не згодились. Тобто і не згодились, і відмовляли. І зараз шуміхи дуже, вибачте за це слово, дуже і дуже багато. Це буде звільнення Залужного, буде помилкою чи ні? Як стверджує CNN, цього тижня Зеленський його нібито звільнить. Ну, дивіться, ми маємо справу з військовою машиною, з військовим апаратом. В цій військовій машині є командувач. І цей командувач Зеленський. Тобто Зеленський несе відповідальність за те, який результат буде у нас в 24-му році, чи зможемо ми переламати хід війни, відповідати буде Зеленський. Якщо нас в 25-му році будуть примушувати підписувати мінські домовленості, а у нас не буде військових аргументів, тобто ми, наприклад, знову 24-й рік будемо пробувати проводити різні операції, а результат буде такий самий, як в 23-му році, в 25-му році нам можуть запропонувати підписати фактично капітуляцію з Росією, тому що геополітична ситуація міняється, і це будуть об'єктивні обставини. І в цій ситуації всю відповідальність буде нести Зеленський. Не генерали, не політики, а саме Зеленський, який є Верховного командувача. До чого я веду? Що насправді Зеленський має право і зобов'язаний, бо кажуть, він має право. Ні, він зобов'язаний забезпечити перемогу в цій війні. А власне в 24-му році перелам в цій війні. І далі в нього починається вже тактика. Є кадрові процеси, є процеси з мобілізацією, отриманням зброї, виробництвом зброї і так далі. Це різні процеси. І, звісно, одним з ключових в цій ситуації є, хто буде забезпечувати оцей перелом війні. Це може бути генерал Залужний, це може бути будь-який інший генерал, який, наприклад, заявить, що він може, він знає, як досягти цього перелому в війні. І тоді президент Зеленський, Верховний Головнокомандувач, зобов'язаний вирішити, чи він продовжує далі працювати, наприклад, з Головнокомандувачем Залужним, чи, можливо, він ризикне і призначить іншого Головнокомандувача, який запропонує більш амбіційні, більш ризиковані плани, але пан або пропав, тобто у нас дійсно немає часу на те, щоб, наприклад, ще, як нам радять, просидіти цілий рік в стратегічній обороні. І тому тут трошки інший акцент, який робиться і в пресі, і в інформаційному просторі, що є генерал, якого всі люблять, і тому президент Зеленський, Верховний Головнокомандувач, має поважати цю любов, і тому має змиритися з тим, що пропонує, наприклад, генерал Залужний, незважаючи на те, що, наприклад, президент Зеленський вважає по-іншому. Тобто тут йде процес менеджменту, в принципі. Хоча насправді можна назвати це і процесом насправді вирішення долі України. Тому що ми розуміємо, у нас, ще раз повторюся, немає часу у нас. У нас зараз кожне рішення є ключовим. І тому я, наприклад, якщо виходити суто з військової процедури, я просто служив в армії, я знаю, що це таке. Виходячи з військ, тобто буває ситуація, наприклад, особовий склад любить командира роти, а командуванню він не подобається чомусь. Можливо, він дійсно не виконує завдання, ті, які на нього покладені, але він подобається особовому складу. Чи має командир батальйону чи командир бригади виходити з того, що раз його особовий склад любить роти, то його не можна знімати. Тобто я до того веду, що насправді, якщо ми говоримо про військову систему, заміна командування є нормальним процесом. Тому що, особливо під час війни, головним критерієм все-таки має бути ефективність. Якщо Верховний Головнокомандувач бере на себе відповідальність і говорить, що я міняю командувачів, тобто всі розуміють, що це його відповідальність, значить це буде відповідальність Зеленського абсолютно повністю. Наприклад, наприкінці 24-го року треба буде звітуватися, чи правильно було заміна Залужного чи ні. Ото це буде критерієм, а не любить народ Залужного чи не любить. Я розумію, що це дуже складне питання, кажуть, а морально-психологічний стан війська, а підтримка насправді, в тому числі Зеленського, в народі, чи не похитнеться ця підтримка, якщо він замінить Залужного. Звісно, тут ризики є, тому що так склалося, що у нас сама війна є дуже емоційною, вона фактично для нас є війною на виживання. І тут кожен
Кожна особистість, яка тримає на собі цю війну, вона, звісно, є таким дуже емоційно прив'язаною до подій, до кожного з нас. І тут дуже важливо кожному зрозуміти, що ми дорослі люди, і ми займаємося дорослими речами. І впадати в емоції, і давати можливість любові перемагати раціо, я думаю, що тут не можна. Тому от я так розумію ситуацію. Іде боротьба між раціо і любов'ю. Але це не факт, що, наприклад, Залужний не відповідає потребам сучасного часу. Тобто я кажу теоретично, розмірковуючи загальну ситуацію, щоб не було, тобто багато хто виходить лише з поняття любові. От якщо народ любить Залужного, то не має права Верховного командувача зміняти. Має право. Він зобов'язаний міняти, якщо це не відповідає його розумінню. Так само Залужний, генерал Залужний, він зобов'язаний міняти підлеглих, якщо вони не відповідають його вимогам. Так само. Ніхто ж не каже, а коли Залужний міняє, наприклад, командира бригади або командування вище за командування бригади на якихось напрямках. Ми ж не розглядаємо це з любові особового складу чи людей. Тобто тут ділема, звісно, є, ризик є, але маємо виходити все ж таки, мені здається, з раціональності, а не з емоцій, які, звісно, тут зараз переповняють кожного. Угу. В завершенні хотілося б з вами ще одну тему обговорити. Приємну, класну тему для нас. Епопея з 50 мільярдами євро для України нині, я так розумію, вирішена, тому що, ну, фактично, от стало відомо буквально напередодні нашого ефіру, що всі 27 лідерів домовилися про додатковий пакет підтримки України в розмірі 50 мільярдів євро в рамках бюджету Європейського Союзу. А що це означає? Ось ці 50 мільярдів євро, вони йдуть на військову допомогу, в бюджет України, пенсії, зарплати, виплати військовим ЗП, або це зброя, тобто на заводи європейцям і нам боєприпаси і так далі. Що це? Наскільки я розумію, це питання все ж таки більше економічної стабільності, і це дуже важливо. Mm-hmm. Тобто ми, бо насправді от на фоні того, що відбувається в Сполучених Штатах, потім ситуація з Орбаном в Європі і так далі, з'явилися, може пам'ятаєте, там і пару тижнів тому, особливо наприкінці року, з'явилися такі прогнози, що зараз гривня впаде, все посиплеться, і Україні прийде кінець скоріше в економічному плані, ніж, ну а далі, звісно, військовому, тому що ми не зможемо фактично виплачувати гроші, і фінансова система завалиться. Так ось, оці 50 мільярдів – дуже важливий сигнал, що гривня не впаде, гривня буде стабільна, фінансова система буде працювати, економіка буде працювати. Це дуже важливо, якщо ми говоримо, наприклад, навіть з точки зору повернення наших біженців, так, з Європи до України. Це один з величезних факторів для того, щоб українська економіка працювала. Стосовно військової допомоги, є ще пакет 21 мільярд Європейського Союзу, який вчора обговорювався, і він також буде надаватися. Тому оце 50 мільярдів, це, до речі, на 4 роки. Щоб було зрозуміло, що це не на один рік, це на 4 роки. Тобто є фактично рішення, що 4 роки Європейський Союз нас буде підтримувати функціонування нашої фінансової економічної системи. Це дуже важливий сигнал того, що ми 4 роки розраховуємо на стабільність в нашій фінансовій економічній системі. Тепер можна видихнути і подумати дійсно про те, що фінансовий стан у нас стабільний, економіка стабільна, більш-менш. І тепер треба займатися війною. Знову підкреслюю, що 24-й рік для нас вирішальний. Якщо б ще американці нам презентували таке ставлення до України, як європейці, то взагалі тоді дійсно можна було б говорити, як генерал Буданов, що у нас навесні тоді буде настрій, скажімо так, трошки показати і дати по зубам росіянам. Я хотів би, якщо у вас є ще 5 хвилинок вільного часу, чи так, відпускати так, вас? Так. Якщо можна, будь ласка, да. От дивіться, значить, НАТО, наша вічна тема, безкінечно ми це обговорюємо. Значить, нова риторика щодо України в НАТО. США не проти України в НАТО, Байден підтримує членство. Про це повідомляє Держдеп. А чому про це раптом почали всі говорити? А справа в тому, що раніше декілька видань, значить, повідомили про те, що Сполучені Штати і Німеччина нібито знову будуть, ну не те, що проти членства України в НАТО, а проти наступного, бодай, кроку, який би призвів в майбутньому до членства.
У мене вчора був ефір, і дуже правильно зазначив один з моїх гостей, сказав про те, що слухайте, а чомусь до Фінляндії ніхто не звертався з запитанням, так у вас не все окей зі стандартами, давайте ще 10 років ми так морквинку перед носом будемо дьоркати, да? Щоб ви йшли до неї, а ми про стандартами будемо розповідати. Тут же і стандарти були у нас, і війна, і все, що завгодно, а вони все одно от якимось чином. Ну, є прогрес, звичайно, не можна сказати, що прогресу немає, але ми не можемо прийти до кінцевої мети. Чому? Це політика виключна, як думаєте? Ну, справедливості заради, Фінляндія дійсно давно вже на стандартах НАТО, давно. Тобто тут вони з Швецією насправді були цікавими країнами, говорили про нейтралітет, а самі абсолютно жили за стандартами НАТО. Не те, що там готувалися. Ну, тобто це однозначно, і, наприклад, той же Saab, шведський концерн оборонно-промисловий, він випускає, звісно, зброю стандартів НАТО, тобто найкращих стандартів. Але якщо говорити про нас, чому виникла оця заява стосовно про того, що Сполучені Штати і Німеччина проти кроку, а крок дуже-дуже важливий, він, можливо, найважливіший. Це фактично відкриття офіційного юридичного процесу вступу України в НАТО. Тому що у нас ще в 2008 році, якщо подивитися на меморандум Бухарестського саміту, там чітко написано, Україна і Грузія будуть членами НАТО. Тобто ніхто не проти членства НАТО. І сьогоднішня заява адміністрації Байдена, вона така трошки дивна, тому що ніхто і не сумнівався, що політично ніхто не проти. І тим більше технічно ніхто не проти. А от стосовно конкретного рішення розпочати процес вступу, тобто запросити і почати процес вступу, виступають проти Сполучені Штати і Німеччина з одної простої причини. Для того, щоб не стати в позицію ймовірного конфлікту з Росією, прямого збройного конфлікту. Тому що, якщо ми послухаємо адміністрацію Байдена на протязі цих років, особливо після 24 лютого, і генерального секретаря НАТО, у них така червона нитка – це не допустити ескалацію, не допустити прямого конфлікту з Росією. Що адміністрація Байдена, що генсек НАТО. І тому вони продовжують в цьому сенсі. Звісно, що країни Балтії, Польща, Румунія за те, щоб Україна була НАТО, тому що ми виконуємо дуже важливу функцію, ми воюємо проти Росії і даємо час нашим союзникам, щоб вони краще підготувалися до дуже ймовірного конфлікту насправді з Росією. А от інші країни НАТО, не тільки Орбан, там є дуже багато країн, які ну просто не хочуть навіть уявляти те, що колись вони будуть воювати з Росією. І тому, насправді, тут нічого дивного нема. Моя думка, моя позиція в тому, що полягає, що щоб нам ілюзій не було, поки в нас активна фаза з Росією війни, в НАТО нас не приймуть. Хоча я, наприклад, вважаю, що сам факт запрошення, він просто необхідний, тому що він, по-перше, демонструє, що НАТО, країни НАТО, вони ніколи не підуть, за жодних умов не підуть на те, щоб піти на поступки Росії. Тому що, згадаємо, головне, в принципі, вимога Росії в цій війні – no NATO for Ukraine. Тобто не допустити вступ в НАТО і в Європейський Союз, щоб мати можливість розповсюджувати свій вплив на пострадянський простор і ну, головним чином на Україну. Якщо б нас запросили політично, все, шляху назад нема. НАТО сказало, це наша країна, це наші друзі. Але можна ж було так запросити. Запрошують юридично, вже все, шляху назад немає. Але заявити, що повноцінне членство буде, ну так само як Швеція, от вона ж довго йде, да? От до сих пір же вона не член НАТО, хоча рішення було прийнято давно. А вступ повноцінний буде після того, як завершиться активна фаза війни з Росією. Так можна навіть в меморандумі написати. І Україна була би за таке формулювання, тому що ми нарешті би отримали юридичну гарантію того, що ми будемо членом НАТО. Більш того, нас вважають вже членом НАТО, тому що коли тебе запрошують, тебе фактично вже визнають членом клубу. І тоді би нас визнали, і нас би запросили юридично все. Будь-який результат цієї війни, він би означав, що все рівно Україна член НАТО фактично. Але, на жаль, мабуть, у когось ще залишається таке, а раптом Росія переможе. А раптом нам треба буде торгувати з Росією газом. А раптом алмазами. А можливо, нам треба буде ще щось там
поїміть від Росії. А ми взяли і образили Путіна чи когось там, Патрушева, не знаю, і запросили Україну. І тому оцей пунктик, як би так сказати, шкурний пунктик, він, мабуть, присутній. Тобто залишити трошки собі простору для маневру, сказати, ну ми ж Україну не запросили до НАТО, тому давайте договарюватися. Тобто оце, мені здається, головна причина – залишити собі трошки маневру для якогось відступу чи віляння, от коли можуть якісь бути, ну, невигідні умови для продовження контактів з Росією.